Ми потім будемо писати про війну, про цифри, дати і зруйновані будинки, про матір, що оплакує труну, адже її дитина мала право жити, про сотні, тисячі зґвалтованих дівчат, про ту наругу, скоєну над ними. Про батька, що на фронті до кінця, він сам пішов туди з метою захистити. Про 50 загиблих від ракети за дітей. І про могили братські, що в жилих кварталах. Про ті накази, виконані до людей. Яке тут може бути в біса право? Про хлопчика, що на могилі біля мати. І про той страх і біль в його очах, адже він бачив, як її забрали, коли вона благала. Тільки не дитя. Про ту могучу армію, що друга в списку, але по факту повна маячня. Їм мало було когось вбити. Вони збирали ложки, вилки, а тоді людські життя. Про кожну замордовану людину, убиту на землі своїй. І про сафарі, що розвагою служило. А те маля гукало: «Мамо, поможи!» Про кожного, кого жорстоко катували заради втіхи хворого царя. Це так Росія вправно визволяє. Це так спасає нас вона. Здавалося, що гірше вже не буде. Після Освенциму забракне слів. А що ж тоді казати після Бучі? Де на узбіччях закривавлених доріг лежить маля із іграшкою в руці, тримаючи її, як сильний оберіг. Ми потім будемо писати про війну, про втрачені надії й сподівання, про всі страждання, що залишились в тилу, і про ту весну, закорінену у пам'ять.